скандал не зашкодить. Американські демократи стверджують, США і далі підтримуватимуть Україну. Копійки в утиль. НБУ почне вилучати з обігу найдрібніші монети. І на місяць, на Марс та на Землю. SpaceX представила нову ракету. Актуальні та важливі події понеділка. Оглядаємо випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні зранку на сході країни збройні формування Росії та її найманці поновили мінометні атаки. Обстріли наших позицій із 82-го калібру бойовики супроводжували прицільним вогнем із БМП, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Ворожі провокації зафіксовано поблизу Водяного, Новотроїцького, Зайцевого та селища Шуми. Втрат в українському війську від початку цієї доби немає. Росіяни активізувалися в Норвегії. За даними норвезьких ЗМІ, які посилаються на джерела у спецслужбах, спецпризначенців РФ помітили на території архіпелагу Шпіцберген та на материковій частині країни. Відомо, що росіяни здійснили розвідку щодо ключових об'єктів та інфраструктури, розгорнули системи технічного моніторингу та сенсорні платформи. Припускають, що це пов'язано із військово-навчальною діяльністю підрозділів РФ у Баренцевому морі. У посольстві РФ у Норвегії оприлюднену інформацію назвали грубою провокацією та фейком. І нагадаю, що правовий статус архіпелагу Шпіцберген або Свальбард досі визначає угода від 1920 року. Згідно з нею, над островами встановлено суверенітет Норвегії, але СРСР, а тепер Росія, як його правонаступниця, отримав право разом із Норвегією використовувати природні ресурси та територіальні води архіпелагу. У статті 9 угоди йдеться, що Норвегія зобов'язується не будувати і не дозволяти спорудження військово-морських баз на архіпелазі. Осіння сесія ПАРЄ стартувала у французькому Страсбурзі. Українська делегація не братиме в ній участі на знак протесту проти повернення росіян. Утім, відомо, що до Страсбурга їдуть кілька членів нової делегації, яку сформували у Верховній Раді минулого тижня. Як відомо, на літній сесії парламентська асамблея ухвалила рішення про підтвердження повноважень делегації РФ без жодних обмежень. І це попри порушення принципів Ради Європи. Після цього представники 7 національних делегації на знак протесту оголосили про демарш. Згодом до них приєдналися окремі представники Британії та Швеції. Нинішню сесію на знак солідарності з Україною бойкотуватиме Грузія. Майже по 24. Національний банк зміцнив офіційний курс гривні на 10 копійок. Долар США від сьогодні коштує 24 гривні 8 копійок. Ну, а вже завтра НБУ почне вилучати з обігу монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. І з 1 жовтня вони перестануть бути платіжним засобом в Україні. Сьогодні українці мають останню можливість розрахуватися цими монетами. Їх, щоправда, громадяни зможуть без обмежень і безкоштовно обміняти на монети та банкноти інших номіналів протягом наступних 3 років у банках і в Нацбанку. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Олександра Данилюка з посади секретаря Ради національної безпеки та оборони. Заяву про звільнення Данилюк написав ще минулої п'ятниці. Як повідомила «Українська правда», посилаючись на власні джерела у Радбезі, це сталося через конфлікти з очільником Офісу президента Андрієм Богданом. Данилюк пробув на посту секретаря РНБО аж 4 місяці. Нова програма співпраці з МВФ може з'явитися вже у грудні. Про це сьогодні говорили у Кабміні. А ще анонсували нові законопроекти. Що ж наобіцяли, розкаже Ірина Розова. Старт левел. Так в уряді анонсували нову трирічну програму співпраці з МВФ. Деталі поки що не розголошують. Зараз проводять переговори, аби вже в грудні затвердити текст нового меморандуму, про який, як обіцяють українські міністри, поїдуть домовлятися в штаб-квартиру МВФ у Вашингтон уже за кілька тижнів. Формально. Зараз досі діє та програма, яка була розпочата давним-давно, відкрита ще минулого року. Реально відбуваються переговори для того, щоб почати нову трирічну програму. Ми розраховуємо, і з самого початку про це говорили, що ця програма буде розпочата в
грудні місяці. На розгляд парламенту у середу урядовці подадуть низку законопроєктів. Зокрема, про легалізацію грального бізнесу. Основна ідея – прибрати з вулиць гральні автомати та перемістити їх у готелі. Виходите на вулицю, бачите всюди ці гральні автомати, поряд ломбарди. Я не думаю, що потрібно пояснювати, що це за біда. Величезна кількість людей від цього страждає. Крім того, в Кабміні планують впорядкувати видобуток бурштину. Зокрема, спростити процедуру отримання дозволів, заборонити експорт сировини та посилити кримінальну відповідальність за контрабанду сонячного каменю. А ще на розгляд парламенту представлять програму дій уряду. Згідно з нею, Кабміні обіцяють упродовж 5 років створити 1 мільйон робочих місць та залучити щонайменше 50 мільярдів іноземних інвестицій. Ірина Розова, Володимир Самченко. Новини, телеканал Інтер. Україна має амбітні плани щодо будівництва сучасних підприємств для безпечного перероблення побутових відходів. Роздільний збір вторинної сировини та розширену відповідальність виробників тари планують закріпити у законі. Питання поводження з побутовими відходами обговорюють на міжнародному форумі, який відкрився сьогодні у столиці. Про що говорили учасники, чув наш кореспондент Ігор Левинок. 5 сміттєпереробних заводів за 5 років. Україна не буде смітником для Європи. Нам потрібна національна реформа у сфері поводження з побутовими відходами. Такі меседжі лунають на першому в Україні великому форумі з питань перероблення непотребу. Майже всі відходи, що утворюються в Україні, потрапляють на сміттєзвалища. Одне з нагальних питань – зобов'язання виробників забезпечувати переробку та утилізацію своєї продукції після її споживання. Це передбачено чинним законом про відходи. Втім, механізму реалізації цього обов'язку в Україні немає досі. На відміну від Європи, де існує розширена відповідальність виробника. Це наша мета, щоб споживач не платив двічі за те, за що він вже заплатив, коли придбав товарну продукцію в упаковці. Виробник повинен взяти цю упаковку і передати на перероблення. А від споживача буде лише одне прохання – роздільно розкласти ці відходи в ті контейнери, які будуть запропоновані. Виготовив товар, подбай про утилізацію його тари чи упаковки. Цей принцип для виробників в Україні теж має стати законом. Відповідні нормативні документи вже готуються на розгляд парламенту. Втім, остаточно проблему непотребу це не вирішить. Країні потрібна сучасна техніка і цивілізовані сміттєпереробні підприємства. Максимальне кількість вторинних ресурсів зібрати – це перша задача. І для цього потрібен роздільний збір, для початку хоча б так названої сухої фракції. І для цього потрібно будувати центральні лінії, щоб сортувати ці відходи. Ось один з новітніх зразків українського виробництва – дробильна машина. Меле пластик, дерево, залізо і навіть бетон. Конструюємо, виготовляємо, от тільки продаємо, здебільшого за кордон. Вона працює на дистанційному управлінні. Одна людина керує одночасно загрузкою її і одночасно керує управлінням машини. Ця техніка коштує порядку 3,5 мільйонів гривень. Зі сміттєпереробними заводами в Україні становище набагато гірше. Їх майже не будують. Потрібен закон, який гарантує інвестору окупність цього підприємства. Йому потрібно 3 речі. Довготривалий контракт, вартість сміття, вартість, по якій буде приймати його підприємство сміття, і гарантії обсягу завезення відходів на теж тривалий період. Україна має достатній потенціал для створення інфраструктури переробки сміття. Досвід інших країн показує, розширена відповідальність допомагає створити багатомільярдний бізнес з утилізації відходів. А це робочі місця і зменшення використання природних ресурсів. Ігор Левинок, Валентин Біліч, новини, телеканал Інтер. І на продовження екологічної теми підсумки курортного сезону підбивають в Одесі. Зокрема, дискутують про стан морської води. Брудною вона була чи чистою порівняно з минулими роками? Різні аргументи вислухали наші кореспонденти. Лабораторний центр МОЗО. Щотижня місцеві фахівці беруть проби морської води на всіх пляжах Одеської області. Зокрема, визначають концентрацію шкідливих для людини мікроорганізмів. І тоді вже рекомендують, варто купатися на такому пляжі чи ні. Помутнення і газообразування – це присутствие лактозоположительних кишечних паличок. Якщо їх дуже велике кількість, то ми говоримо, що ми не рекомендуємо. Якість морської води на узбережжі Одещини в курортний сезон порівняно з минулорічним погіршилася
удвічі. Если в прошлом году у нас нестандартная вода была в основном зафиксирована в Белгород-Днестровском районе, то в этом году у нас нестандартная вода была в основном в городе Одессе. Санлікарі заспокоюють. Загалом ситуація спричинена надзвичайною спекою у місті та потужними зливами. Однак в екологічній інспекції Кримсько-Чорноморського округу з цим не погоджуються. Кажуть, акваторія забруднюється, приміром, через аварійний стан системи водовідведення. І додають відео. Це серпень. На пляжі Аркадія під час дощу б'ють фонтани брудної води. Науковці заспокоюють, не варто панікувати. Мовляв, море тут завжди було брудніше, аніж, скажімо, у Криму, через наявність трьох річок. Однак при цьому вчені стурбовані тим, що останніми роками одеські комерсанти просто на піску будують не лише ресторани, а й готелі і житлові комплекси. Что вы думаете, эти все рестораны имеют свою систему насосную подачи воды наверх и врезка в существующую канализацию? Скорее всего, закапывают эти трубы в песок. В одеській мерії це заперечують. Вони підключаються к централізованим сетям водоснабження і водоотведення. І якщо цей договор не буде заключений, цей об'єкт ніколи не буде введений в експлуатацію. Що ж до брудних фонтанів на пляжах Аркадії, то ми знайшли ці місця та, до прикладу, побачили прямо на піску каналізаційний люк. У мерії нас запевнили, це частина зливового колектору. Хоча й визнали, труба дірява, її слід ремонтувати. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал Інтер, Одеса. Ідемо далі. Новорічна ніч. Від учора братславські хасиди всього світу зустрічають 5780 рік за юдейським календарем. Утім, чи не наймасштабніші гуляння розгорнулися в Україні, на Черкащині, в містечку Умань. Сюди на святкування з'їхалося майже 30 тисяч паломників. Усе через могилу їхнього духовного лідера Цадика Нахмана. За повір'ям хасидів, задля щастя у прийдешному році, його обов'язково треба зустріти на святій землі. Ця вечірня передноворічна молитва у паломницькому кварталі із заходом сонця приростає у шалене гуляння. Так паломники-хасиди зі всього світу зустрічають в українській Умані свій 5780 рік. З першою зіркою на небі вони сідають за столи, а вдосталь підкріпившись, ідуть на вулицю витанцьовувати та співати. Радіти життю, як заповідав духовний лідер Цадик Нахман. Його могилу у середмісті Умані знайшли наприкінці минулого століття. За іудейським повір'ям, свята земля та молитва гарантують щастя на весь прийдешній рік. Тож гуляли хасиди до світанку. Пані Оксана теж разом із паломниками зустрічала Новий рік. Щоправда, як помічник кухаря. На час свята жінка влаштувалась на роботу до хасидської родини. Буває, ось йдемо, як ночую додому, то можуть викрити нецензурною лайкою. Але ми не обращаємо уваги, тому що, бачите, в них такі закони, що жінка не повинна ходити на цей праздник. Та й ходити по місцях паломництва – сумнівне задоволення. Буквально за кілька годин масових гулянь вулиця Пушкіна перетворюється на суцільний смітник. Весь непотріб хасиди кидають прямо під ноги, а комунальні служби заледве встигають прибирати. Безсонна ніч і на ранок паломницький квартал не впізнати. Вантажник сміттєвоза Руслан від втоми на силу говорить. Від учорашнього вечора він уже в шосте вивозить накидане. Ну, бачите, чисто. Співаємо. Не досипаємо, співаємо. Відносно чисто і абсолютно безпечно. За гулянням хасидів у цю ніч чатували 500 українських та 20 ізраїльських поліцейських. На ранок у поліції констатують, святкування минуло значно спокійніше, ніж з'їзд паломників. Загалом під час перебування хасидів були зареєстровані кримінальні провадження, серед яких були крадіжки, пограбування, вилучення наркотичних засобів. Серед місцевих громадян і так само серед паломників були вилучені наркотичні засоби, зафіксовані такі випадки. До вівторка правоохоронці зможуть дещо розслабитися. Дві доби паломники молитимуться, а потім почнуть збиратися додому. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область.
Від святкування до жалоби. У Франції загальнонаціональний день жалоби. У Парижі поховали одного з найвидатніших політиків країни – Жака Ширака. Двічі він був прем'єр-міністром та ще двічі президентом країни. Хто зі світових лідерів приїхав на церемонію прощання і який слід залишив Ширак в історії, розкаже Світлана Чернецька. Останні військові почесті для 22-го президента Франції. Церемонію прощання із Жаком Шираком очолив його наступник і нинішній очільник країни Еммануель Макрон. Урочистості відбуваються у будинку інвалідів. Це одна із найвизначніших пам'яток Парижа. І тут же протягом вихідних попрощатися із політиком могли усі бажаючі. Незважаючи на проливні дощі, черга подекуди сягала кілометра. Мені пощастило познайомитися з ним. Він був дуже доброю людиною. Я завжди з ніжністю згадуватиму його. Він був дуже близьким до народу Франції, зробив чимало хорошого для нас. Таких, як він, більше немає. Під оплески перехожих та у супроводі військових кортеж із домовиною рушає до церкви Сен-Сюльпіс. Тут вже від ранку натовп людей. Він випромінював теплоту, був дуже харизматичним. Не всі президенти наділені такими здібностями. Для мене було вкрай важливо прийти сюди. Це наче виконати свій обов'язок перед ним. На панахиду з'їхалися близько 80 теперішніх та колишніх лідерів. Це президенти, прем'єри, очільники євроінституцій. Серед присутніх усі три екс-президенти Франції, які дожили до цих днів. Попередник Ширака Валері Жескар Дестен та наступники Ніколя Саркозі і Франсуа Оланд. А серед заокеанських гостей екс-президент США Білл Клінтон. З оплесками зустріли молодшу дочку Ширака Клод, а от 86-річна дружина Бернадет на панахиду не приїхала. Здоров'я не дозволило. Згідно з опитуваннями, третина французів вважають Жака Ширака найкращим президентом країни в історії. Його поважають за сміливість протистояти Сполученим Штатам та рішення не відправляти війська до Іраку. Також за його президентства Франція перейшла на євровалюту. Поховали Ширака на кладовищі Монпарнас поруч з могилою старшої дочки Лоренс. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Конгрес Сполучених Штатів і надалі підтримуватиме Україну попри скандал зі стенограмою. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив член Демократичної партії Білл Паскрел. Він наголосив, США згідно з Будапештським меморандумом взяли на себе зобов'язання щодо підтримки суверенітету та територіальної цілісності України і не збираються від цього відступати, як це зробила Росія. Нагадаю, оприлюднення телефонної розмови Трампа із Зеленським спричинило скандал в американських політичних колах і дало змогу спікеру Палати представників Ненсі Пелосі оголосити про початок процедури імпічменту. Ну, а інформатор, який написав скаргу на Трампа через його дзвінок Зеленському, отримав федеральний захист. Сам президент США заявляє, хотів би зустрітися зі скаржником, але людина, що ініціювала грандіозний скандал, переховується і навіть побоюється за життя та безпеку. Чому і які ще сенсації знайшли медіа, Дмитро Анопченко стежить за тим, що відбувається у Вашингтоні. Американський майор Мельниченко. Людина, яка написала скаргу на Трампа, його прагнуть бачити на слуханнях в Конгресі, щоб розпитати особисто. Його прізвище намагаються з'ясувати журналісти. З ним хотів би зустрітися особисто Трамп. Та поки що особа інформатора, який розпочав найграндіозніший скандал в сучасній історії Америки, невідома навіть президентові. Але він все одно побоюється за життя і безпеку. За даними CBS, інформатору зараз надали федеральний захист. А це передбачає і цілодобову охорону, і постійне перебування на таємних державних квартирах, адреси яких ніхто не знає, і які змінюються щокілька днів. А головне, фактично, повну ізоляцію від світу, щоб твої телефонні дзвінки або повідомлення у месенджерах ніхто не міг простежити. Складно сказати, чи є тут якийсь зв'язок. Але охорону надали після того, як Дональд Трамп написав в Твіттері «Хоче зустрітися з інформатором особисто». Як і будь-який американець, я заслуговую зустрічі з моїм обвинувачем. Особливо у випадку, коли цей обвинувач, так званий інформатор, представив ідеальну бесіду з іноземним лідером абсолютно некоректним і брехливим чином.
Більше того, Трамп переконаний, ця людина лише посередник і не сам збирав інформацію. І що його розмову із Зеленським та інші дані передав хтось інший, можливо, Кріт, що залишився в Білому домі ще від Обами. Президент називає його шпигуном, а преса з'ясувала, розслідування яких саме фактів Трамп намагався домогтися від Зеленського. «Нью-Йорк Таймс» зараз пише, Дональд Трамп хоче знайти докази причетності України до втручання у минулі американські президентські вибори. За даними газети, у Білому домі глава держави начебто переконаний, що саме у Києві може бути її так званий сервер. Тобто зникле листування Хіларі Клінтон. Начебто стерті 33 тисячі повідомлень, які вона отримала, коли була держсекретарем, і зберігала у порушення правил не на захищеному державному, а на своєму власному сервері. Джерела «Нью-Йорк Таймс» розповідають, виявляється, Трамп впевнений, що у 2016-му якісь сили в Україні, пов'язані з демократами, саме із Києва цілеспрямовано поширювали компромат на нього і членів його команди. Нібито саме для отримання цих даних особистий адвокат Трампа Руді Джуліані і мав прилетіти в Україну. І в тій його місії Трамп і просив допомоги Зеленського в скандальній телефонній розмові. Правда це чи ні, але Конгрес налаштований вкрай рішуче, і в Нижній палаті дедалі більше тих, хто схиляється проголосувати за імпічмент. Опитування при цьому демонструють, понад 60% американців називають скандал навколо розмови Трампа і Зеленського великою проблемою для країни. Соціологічні дані, зібрані на замовлення телеканалу ABC, свідчать, 43% жителів країни, тобто практично кожен другий, вважають це питання надто серйозним. Але при цьому 51% громадян діями Трампа зовсім не здивовані. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І як повідомило сьогодні видання Associated Press, демократи Палати представників Конгресу мають намір запустити процедуру розслідування, тобто почати слухання та отримати перші свідчення вже цього тижня, аби не втратити момент. Ну і сподіваються завершити цей етап уже до Дня подяки, тобто до 28 листопада. Ілон Маск представив новий варіант своєї надважкої ракети Starship. Її перший випробувальний політ планує здійснити у найближчі 2 місяці. Starship створено у рамках проєкту SpaceX із освоєння глибокого космосу. Корабель зможе перевозити до сотні людей і 100 тонн вантажу. Причому планують використовувати його не лише для польотів на Місяць чи Марс, але й для транспортування людей і вантажів у будь-яку точку Землі. Перший орбітальний непілотований політ Starship може відбутися за півроку, а потім, теж 2020-го, ним у космос вирушать люди. Ми стоїмо перед вибором, яким буде наше майбутнє. Чи хочемо ми стати космічною цивілізацією, що живе на багатьох планетах, біля інших зірок, чи ми назавжди залишимося на Землі? Я б вибрав перше. Сподіваюся, ви зі мною погодитеся. А критичний прорив необхідний для того, щоб стати космічною цивілізацією. Це зробити космічні польоти схожими на польоти авіаційні. Ну, а НАСА відправить на Марс ім'я кожного охочого. Єдине, що потрібно, це зареєструватися на сайті організації. Акція завершиться сьогодні, а імена всіх зареєстрованих зафіксують на спеціальному мікрочіпі. Його разом із космічним апаратом відправлять на Червону планету у липні наступного року. Наразі найбільше зареєстрованих із Туреччини – 2,5 мільйони. На другому місці Індія – це понад 1,5 мільйона. В США цю ідею підтримали 1 300 000, а в Україні бажаючих відправити на Марс своє ім'я 56 тисяч. Український боксер Денис Берінчик удруге захищатиме свій титул інтерконтинентального чемпіона WBO з боксу у легкій вазі. Разом з іншими боксерами Дмитром Мітрофановим та Олегом Малиновським він стане учасником вечора боксу у Броварах, який відбудеться 5 жовтня. Напередодні відбулося відкрите тренування боксерів, і мої колеги побували на ньому. На профірингу 31-річний український боксер Денис Берінчик переміг у всіх своїх 11 поєдинках. 7 із них він завершив достроково нокаутом. На попередній бій боксер виходив у квітні цього року проти японця Ніхіто Аракави і успішно захистив свій титул. Цього разу у боротьбі за чемпіонський пояс Берінчик вийде на ринг проти мексиканця Патріціо Морено, у якого в активі 26 перемог у професійній кар'єрі. Вже п'ятий по счету, який приїжджає зі мною дратися. Нічого нового тут нету. Я зустрічався на рінгі з лівосторонньої стойки часто. Всі боксери проходні, і вдасться ли у нього пройти мене
покаже п'яте число. На вечері боксу у суперники Олегу Малиновському дістанеться італієць Вітторіо Парінелло. Титулований і сильний боксер, тож українець посилено тренується, аби підтвердити звання чемпіона Європи за версією WBO у напівлегкій вазі. Ми завжди готуємося однаково, хорошо, на максимальних, прилагаємо максимум усилий для того, щоб виходити в ринг в лучшій формі. Я думаю, що бой он покажет, нужно ли что-то менять или нет. Если же это придется делать, конечно же, мы будем перестраиваться и вести бой так, щоб бути лучшим. Представник середньої ваги Дмитро Митрофанов у восьмираундовому поєдинку змагатиметься із сербським боксером Новаком Радуловичем, налаштований перемагати. Зараз поки ще не готовий, буду в суботу буду готовий. Зараз поки треба ще чуть потрудитися. Вдома рідні стіни, близькі, всі приїдуть, будуть підтримувати мене. Поєдинки відбудуться в рамках боксерської шоу-кампанії братів Кличків «К2 Promotions Ukraine». Цього вечора на ринг також вийдуть Мишико Беселія, Макс Бурсак, Юрій Вишняков, Василь Чеботар. Наживо головні боксерські поєдинки транслюватиме телеканал «Інтер». Анастасія Старовойт, Вадим Свиридонов, новини, телеканал «Інтер». Ну і це всі повідомлення інформаційної добірки, які маємо на тепер. Не забудьте, рівно о 20-й мої колеги підіб'ють остаточні підсумки дня у подробицях, а ми з вами побачимося завтра о 17:40. На все добре.